скасований податок в 16 разів. Тобто, якщо він складав 6-7 гривень, він на сьогоднішній день по землю буде складати 80-90 гривень. Але змінами в податковий кодекс вказано, що платником фіксованого сільгосподатку може бути тільки те підприємство, в кого зареєстрована земельна ділянка відповідно до норми чинного законодавства, тобто зареєстровано в ДЗК. Всі сільгосппідприємства становляться на фіксований, в лютому місяці будуть ставати свої довідки, розрахунок. Яким чином ви розрахували в бюджеті на 2015 рік, яка кількість землі буде входити в фіксований податок, яка не буде, тому що цей фіксований податок, він 100% по нормативним, по нашому законодавству, повинен залишатися в місцевому бюджеті, тобто в сільській раді. А як ми знаємо, що в нас в області 40-50% тільки зареєстрованих договорів, а остальні договори не зареєстровані. І цей податок, яким чином він відображений в бюджеті? Фіксований сільгосподаток обласного бюджету не відображений. Він на обласний бюджет не йде. Ну, на підставі обласного бюджету будуть місцеві бюджети будуть приймати цей фінансовий ресурс, передбачений чи ні? З 2015 року доходи формує, раніше казали, невигідно нарощувати доходну базу. Зараз доходну базу нарощувати вигідно. Зараз кожен бюджет формується самостійно, починаючи від села, селища, міста і обласного бюджету. І ми з цього року будемо до 25 грудня, не в залежності, який це бюджет, державний затверджений, не затверджений, приймати свій бюджет. Ми будемо знати свою медичну дотацію, освітню дотацію, будемо перелік доходів у нас є за джерелами обласного, міського і селищного, і будемо формувати бюджет. Тому обласний бюджет фіксований сільгосподаток не входить. Якщо він не входить, це зрозуміло. Людина, вам, голова комісії, вам чітко задав питання. Яка буде ситуація із тим фіксованим податком, на відображатися, яким чином буде відображатися? На бюджетах нижчого рівня. На тих самих бюджетах вони будуть 100% залишатися сільських селищних рад, і вони будуть мати додатковий ресурс. Якщо вони його зараз на повному обсязі в тому, не затвердять, вони його уточнять при зміні. А питання заключається в тому, що половина договорів на сьогоднішній день, це м'яко сказано, половина. Що ви взяли, що половина? Це четвертина. Договорів офіційно зареєстровано. От питання заключається в тому, що в той момент, коли сільські ради залишилися голі, босі, підперезані, бо в результаті децентралізації у них забрали бюджетоутворюючий податок з доходів фізичних осіб, забрали його, його немає, ноль. От ставить питання голова комісії. А яким же чином і хто планує витягнути, і чи взагалі хтось витягне оте, що знаходиться в тіні, раді того, щоб воно працювало на територіальну громаду. Я правильно вас розумію? Може, податково допоможуть. Одноособники і так далі. Вопрос, конечно, интересный, но я хочу сказать, мы когда рассчитывали фиксированный сельхозпродукт, который будет поступать у нас в 2015 году в области, это наша информация 16,9 по закладу коэффициент увеличения, на сегодняшний момент он еще больше увеличивается, потому что ДЭШ агентство землесурсов опубликовало 13 числа на своем официальном сайте коэффициент индексации за 2014 год. Он составляет 1,249. То есть с учетом этого поправочного коэффициента у нас, по сути говоря, если перечень платящих коэффициентная сельхознаука останется на уровне 2013 года, 2014 года, который у нас отчитывается, площадь земли, та, которую они показывали, останется той, которую они, за которую они платили в прошлом году, у нас фиксированный сельхозналог должен увеличиться в 21 раз. Что касается регистрации земель. Да, в налоговом кодексе сейчас четкая норма, четкая обязанность, земля должна быть належным чином зарегистрирована. Использование земли, которая не оформлена належным образом, она запрещается. Хочу сказать, что на сегодняшний момент у нас есть информация, к сожалению, она пока не подтверждена никаким образом официально, то, что органы местного самоуправления, то есть сельские рады, администрации, они будут иметь право на местах регистрировать такие договора.
ответственность за использование земель в каждой территориальной общине, каждый сельской глава знает, что за земля, кем используется на сегодняшний момент. И они будут ответственны за то, чтобы эта земля, которая не оформлена наложничина, она не использовалась. Если будут эти нарушения использования такой земли, здесь должны подключаться все контролирующие органы. Например, инспекция сельского господарства, которая имеет право на сегодняшний момент, ну или орган, который ее будет заменять, здесь по реорганизации много моментов есть, они должны будут выносить прописи, штрафовать за использование земли, которая не оформлена наложенным чином. По этой земле должны будут платиться налоги на загальных представах. Это все будет поступление предложения бюджета. А можете сказать, в 2014 году сколько количество гектар на фиксированном государственном предприятии было? Какое количество гектар? Нет, вот если вы говорите, останется на прошлом уровне, какое количество гектаров? У нас в прошлом году порядка 900 тысяч гектаров земли использовалось, да, плательщиком фиксированной сельхозналогом. Почему я задал вопрос? Если 21 раз это выходит 126 гривен с гектара, имея 900 тысяч гектаров зарегистрированных, местные бюджеты получат денег 19 миллионов гривен. Оно будет каким-то образом отражено в местных бюджетах. Вот в чем вопрос. Ведь сегодня в районах, вот даже возьмем Еланинский район, они вот представили нам попытание, дальше я зачитаю, они не в курсе, что фиксированный податок увеличился в 21 раз, и что-то местный бюджет получит. Они этого не знают. Хотя сессия назначена там на пятницу, понедельник, в районах этого не знают.